Привіт всім любителям зоосвіту! З вами знову Вухаті та Хвостаті. Програма про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь, як привчити свого пухнастика до туалету, що це за крихітки, яких не можуть впізнати відвідувачі зоопарку, та чим схожі мавпи на людей. Шимпанзе можуть пізнавати своє відображення у дзеркалі. Самці лавочок, як і чоловіки, лисіють, а у Таїланді для цих тварин спеціально влаштовують банкети, де вони смакують овочами та фруктами. Більше про тварин, які так схожі на нас, дивимось далі. Зазвичай мавп виділяють в окремий загін приматів, який складається із близько 150 видів. Всі вони дуже різняться за зовнішнім виглядом та способом життя, але при цьому мають спільні основні ознаки. Зокрема, приналежність мавп до приматів визначається за наявністю хапальних рухів, кінцівок і розвинених ключиць. Кисті добре згинаються і розгинаються. Перші пальці рук протиставлені іншим, на пальцях – нігті, але у деяких видів і кігті. Очні ямки оточені кістковими кільцями, очі спрямовані вперед. Для новонароджених характерні молочні зуби, які потім змінюються постійними. Різняться мавпочки і за розміром тіла. Варіюють від довгоп'ятих, карликових ігрунок до мишачого мікроцебуса 8-15 см довжиною, до 2-метрової горили. Для порівняння, середня вага мишачого мікроцебуса – 60 грамів, тоді як горила може мати вагу до 300 кілограмів. Відповідно до розміру тіла змінюється і тривалість життя приматів. У одних видів мавп максимальний вік не перевищує 10 років, різні види ігрунок, в інших – до 57 років, наприклад, орангутанг. З цим пов'язана і тривалість періоду вагітності – від 40 днів у тупаї до близько 300 днів у вищих мавп. Дитинчат примати найчастіше переносять на животі. Коли ж малеча стає старшою, то забирається до самок на спину, де під час руху тримається за шерсть матері. Відповідно до способу життя, мавпочки є виключно наземні – павіан, гамартрома, червона мавпа або патас. Напівназемні – макаки, шимпанзе, лемури. Вони частину часу проводять на деревах. Чисто деревні – гібони, лангури, ревуни, саймири, які на землю спускаються дуже рідко. Ось це ігрунки звичайні, одні із найменших представників серед мавпочок. Їхня батьківщина – Південна Америка, а у міському зоопарку вони оселилися нещодавно. Як зізнається Людмила, зоолог зоопарку, відвідувачі не одразу впізнають у них мавпочок. Говорили, що це і борсучки маленькі, також кажуть, що це шиншила. Дуже схоже за кольором шерсті, говорять, що це шиншила. Цікаво, що вага дорослих особин цих створінь сягає від 100 до 600 грамів. Довжина тіла без хвоста – 11-37 сантиметрів. Хвіст майже завжди довший за тіло і пухнастий. Він допомагає ігрункам тримати рівновагу, адже вони швидко лазять по деревах. Крайливі тварини полюбляють стрибати на гілках і ведуть деревний спосіб життя. Вони ще цікаві тим, що у них така густа шерсть на тілі, і кожна волосинка змінює своє забарвлення. Спочатку вона темнішого кольору, і потім рудого, і потім стає білого кольору. І тому можна на сонці ця шерсть дуже цікаво переливається. Також цікавим є те, що у них п'ятипалі кінцівки і гострі кігтики. Вони допомагають ігрункам міцно триматися на гілках. Живуть ці маленькі мавпочки великими групами, які можуть складатися із самця, кількох самок і їхніх численних діток. Через 4,5 місяці народжується в одної самочки, народжується одне маля, інколи двоє-троє. Коли народжується немовля, то воно може бути навіть менше, досить маленьке, навіть менше хатньої миші, як народжується. Самка і самець беруть активну участь у вихованні малюка. У природі харчується ця малеча різноманітною білковою їжею. Ось як зараз.
такі коники для ігрунок – це ласощі. Також вони живляться овочами, фруктами, насінням та соком квітів. Утримання таких мавпочок вдома не є фінансово затратним, проте приємним заняттям. Їхня непосидючість, цікавість до всього та щирі емоції поступово підкорюють наші серця. І хто знає, можливо, через 10 років ігрунки стануть такими ж улюбленцями, як і коти, кролики чи хом'яки. У тому, що мавпочки – це кумедні та неординарні тварини, я не сумніваюся. А ви? Почекайте з відповіддю, подивіться рубрику «Без фотошопу». На світі добрі люди. Якось Микола Петрович, який знайшов на вулиці підбитого голуба і приніс до зоопарку, аби його тут вилікували. Розкажіть нам, будь ласка, як це сталося? Де ви його знайшли? Вертався вечором додому і побачив на подвір'ї голуб. От. Я звернув на нього увагу те, що він був, обі ноги були окольцовані. От. Видно, це голуб поштар, викидувати його жалко. От. Він в мене переночував, я його напоїв і вернувся, те саме, рішив привезти його сюди. Шановні черкащани, я пропоную вам брати приклад із таких людей, як Микола Петрович, і допомагати домашнім тваринам і тим тваринам, які живуть на вулиці, але потребують нашої допомоги. Найболючіше питання власників котів, як привчити свого улюбленця до туалету, нині легко вирішуване. Адже варто знати лише кілька секретів, про які ми вам негайно розкажемо. Всім відомо, що кішки дуже охайні тварини. Тоді чому ж деякі з них із хуліганських мотивів або просто нам на зло здійснюють свій туалет не там, де потрібно, а власне, де потрібно? Как только появляется у вас котенок, вы все-таки должны присмотреться к нему повнимательнее. Возможно, вы ставите туалет не в том месте, где ему нравится. И он просто принципиально выбрал это место, вы должны просто за этим понаблюдать. И, возможно, вам надо просто будет переставить туалет в то место, где коту вот нравится. Вот он хочет находиться там. Якщо ж пересування туалету з місця на місце не дасть результату, можна спробувати інший метод – купити спрей із спеціальним запахом. Він допомагає виробити у вашого котеняти стійку звичку справляти потребу у відведеному місці. Вопрос вредності.
Действительно, мы пока еще не до конца интегрированы в европейское сообщество, где находится, где вопрос за ветеринарными препаратами очень серьезно поставлен, и есть определенные уровни вредности. Ну, те, которые препараты, отечественная промышленность не производит такие вещества, в основном это импортные препараты. В большинстве случаев они проходят сертификацию и являются не, скажем так, не вредными для животного, либо имеют очень низкий порог вредности. Головне, пам'ятайте, що перед тим, як придбати спрей, слід поцікавитися в аптеці, чи є на нього відповідний сертифікат. Також, аби не мати проблем із котячим туалетом, ветеринари радять стерилізацію. Звичайно, що це більше стосується тварин, які живуть у квартирах. Животное проходить, так скажем, соціалізацію. Тобто, воно лишається тих проблем, які ви не можете за нього вирішити. Здесь вопрос не может рассматриваться так, что мы будем там периодически ему девочку предоставлять и так дальше. То есть вы должны помнить, что коррекция поведения все-таки изначально начинается только с определения статуса вашего животного в доме. Існують також деякі правила, яких кожному власнику котів слід дотримуватися, щоб уникнути проблеми з туалетом. Не використовуйте ароматизовані наповнювачі, лоток слід мити гарячою водою з рідиною для миття посуду. Ніколи не розміщуйте туалетні лотки біля того місця, де годуєте кішку. Не користуйтеся речовинами, що залишають запах. І останнє, лотки завжди повинні стояти на одному і тому ж самому місці. Сподіваємося, що ці поради допоможуть вам знайти взаємопорозуміння із своїм улюбленцем. І наостанок ще один цікавий факт. За останні 4 тисячі років не було приручено жодної нової тварини. Якщо хочете дізнаватися більше про світ тварин, додавайте нашу сторінку у ВКонтакті до себе у друзів. Сонячного вам тижня! Бувайте!